Зараз на даному блокпості, пропускному пункті Доманово, ситуація стабільна, під контролем, немає російських фур. Самі фури перетнули кордони, ще деякі доїжджають, але вже на в'їзд України вони вже не мають можливості заїхати, тому що, як ми чули по радіо, заборонили в'їзд в російських фурах на територію України. Фур зараз немає. Пару днів ще ми бачили багато фотографій, що тут черга прям була. Де вони зараз ділися? Так, черга стояла, але серед більшості фур були самі водії-білоруси. І ми прийняли рішення відпустити їх додому, там, до батьків, там, до сім'ї. Там. Так, друже. Привіт. У вас записується з цієї камери. Послухай, друже. Ну, зараз я ще ні до кого не дзвонив, де в годин де 9, щоб таку підвести когось. Зараз. Та завтра буде гаряча гречка з тушонкою. Бажаючи, вставляйтеся на ніч. Це ви привозите свою десь домашню гречку? Ні, нас сілю не допомагають. А це ви звідки? Звідки привозите? Миратнівський, Камінькаширський, Львівський, Старовижський, Любомильський. У нас стільки тут багато, що взагалі. Коротше, а це мій зять. Ви голос записуєте? То ви разом з родичами, вся сім'я приїжджає сюди допомагати. Може, я дозволяю, це моя лічна каструля, гріти тут вої. Ні, голубці, але не каструлю. Каструля сусідчина з капустою, я теж дозволяю. А розкажіть, а ви це перший день, чи ви постійно приїжджаєте? Я тільки почала свою громадську діяльність з Луцька, продовжую Братку. Вже два дня вже активно тут. Ну, ми тут два дні стоїмо, скільки? Три? Ми з п'ятниці, з неділя і... Ну, куди бажаючих нема, мушу спасати сама. Все, дуже дякуємо, пока.